Людей, які рятують життя інших і допомагають подолати тяжкі недуги, в Сумському центрі крові називають не інакше, як героєм. Віддячити їм компанія «Біофарма Плазма» вважає за честь. А тому постійно влаштовують цікаві акції. Цього разу у центрі крові відбувається урочиста зустріч з почесними донорами. В какой-то момент почувствовал необходимость что-то отдавать обществу, не только получать. Решил стать донором бесплатным. У нас на предприятии очень развиты эти традиции. Я работаю на Пацумахимпром. Предлагаю всем это делать, потому что это очень важно для государства и для людей, которые попадают в тяжелую ситуацию. Потужним донорським рухом славляться і сумські машинобудівники, працівники СНВО «Інженіринг» у когорті тих, хто отримує почесну відзнаку. Надихнув на це мені мій напарник по роботі Булахов Олександр Юрійович, якому вже, до речі, присвоєно звання «Заслужений донор України», з чим я від цього серця і щиро його вітаю. Також хотілося б запросити всіх бажаючих приєднатися до нашої команди донорів, до суспільства «Біофарма Плазма». Тут відчуваєш атмосферу затишку, добра і благодійності. А головне, віддаючи частинку себе, ми рятуємо мільйони життів. Надійний резерв компонентів крові, що має СУЦСК, забезпечують відповідальні сумські донори, яких десятки тисяч. Цим Суми можуть пишатися, адже Всесвітня організація охорони здоров'я показником гуманності визначила 50 донацій на тисячу населення. Цей показник в Сумах значно більший, за що наше місто називають донорською столицею не лише України, а й світу. Провідні країни Європи, як Німеччина, Франція, вони до цього показника підходять. Там 30-40 донацій на тисячу населення. На жаль, в Україні це катастрофічний показник, я вважаю, це всього-навсього 13. І тільки місто Суми, яке є донорською столицею, це 241 донація на тисячу населення. Так. Свій внесок у буквально рятівну статистику робить і родина Токманцевих. Пані Наталя цього дня отримує звання почесного донора України. Вітаю. Усій родині буде подарунки. От у мене папа з 18 років, да, у нас тесть теж, тобто його батько, теж почетний донор України. Глава сімейства Андрій Михайлович ділиться кров'ю вже 43 роки. І про користь донорства знає не з чуток. Я служив очень далеко от Сум, хотя призывался из Сум, Байкало-Амурская магистраль. Во всех частях была такая болячка, как бамовские розочки. То есть это тело гнило очень сильно. Вот так меня эта напасть обошла стороной, то ли потому, что я был донором постоянным. Так что я советую, рекомендую. Для здоровья очень полезная вещь. Значно рідше страждають на серцево-судинні захворювання та живуть в середньому на 5 років довше. Такий плюс від здачі крові називають медики. Донори додають, не менш важливий інший бік почесної справи – благодійність. Я хочу сказати, що це безпрецедентно, коли одна людина залучила майже одноосібно, залучила, ну, я думаю, 300 первинних донорів. Такий своєрідний рекорд встановила Ірина Совенко. Для неї та її близьких донорство вже давно родинна справа. Хвороба не має ані карантину, ані свят. І навіть сьогодні, перед тим, як отримати посвідчення почесного донора, розповідає Ірина, почула прохання про допомогу. Ее брат лежит в больнице, в реанимации, и ему в день нужно как минимум 4 раза вливать компоненты крови. А это, на секундочку, 40 донорских справок или огромная сумма денег, а семья очень в таких стесненных обстоятельствах. И знаете, вот когда передаешь эти справочки о безвозмездной сдаче и видишь вот эти глаза людей, понимаешь, что все это не зря. То есть не может ничего стоять дороже человеческой жизни. За даними ВООЗ, щороку у світі здійснюється понад 118 мільйонів донацій. На зміну почесним донорам приходить багато молоді. І дуже добре, що в 21-му сторіччі ви можете рятувати життя в зручному кріслі, дивлячись свій смартфон і при цьому бути героєм. Я вважаю, це просто неймовірно. До Дня всіх закоханих у лютому Центр служби крові готує донорам черговий подарунок – цікаву акцію. Про неї розкажуть на сторінках у соцмережах та на сайті «Біофарма Плазма». Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.